Як же на свята не прикрасити свою оселю віночком? Створюємо затишок разом з майстриною Яною Агадженян. Яна принесла вже таку красу у студію. Ми всі радіємо, бачимо, що новий рік такий, ось він є у наших домівках. І якщо ви ще не встигли зробити таку красу, то пропонуємо долучатись до нас. Яна сьогодні все покаже, розкаже. Так. І ще можна зробити такий гарний віночок, бо зима ще попереду, так? І ті свята, от вони якось не закінчуються. Хочеться навіть після Нового року, після Різдва, хочеться ще більше затишку. І тим більше трошки є ще часу побути вдома. Так? Так. Яночка, рада бачити вас у нашій студії. Я також дуже рада. Супер, тому що скільки всього тут з'явилося. Розкажіть, будь ласка, як створюються такі гарні віночки? Ну, це, мабуть, натхнення повинно бути для того, щоб його створити. У мене все почалося з того, що сину дитячий садочок потрібно було зробити щось своїми руками. І ось ми зробили з ним таку здорову, гарну корзину шишок. І мені сподобалося. У прошлому році я зробила такий віночок для себе, а в цьому році я вже вирішила зробити їх більше. Угу. Всім дуже подобається, всі запитують, а це ви самі зробили? Да, це я сама зробила. Дуже гарні. І це шишки, які можна просто знайти в лісі, так, піти. Так, ми любимо їздити на пікнік, на рибалку. І ми з сином з кожного разу додому веземо шишки. Ага. Щось ми повинні зробити з ним. Якщо шишечки отакі не побиті, цілесенькі, то вони можуть використовуватися. А чи має значення, якої ширини, якої довжини повинна бути одна шишечка? Ні, немає значення. У мене тут різні шишечки, є ті маленькі, є ті великі. Можна зробити із соснових, можна з ялинкових, можна з різних зробити. Ну, от у мене із соснових практично. Ян, а якщо ми ближче отак подивимось на ось цей віночок, ось він має основу, це каркас. Да. І якщо подивитись на нього зі зворотнього боку, ось так він виглядає, так. Бачите, оплетена основа, вона з картону. З картону, оплетена мішковиною основа, закріплена, заклеєна, зроблений хвостик. А хвостик можна зробити з таких ниточок, ниточки ці теж продаються. Екостиль зараз модний. Екостиль. Хочеться такого чогось натурального. І разом з ниточками створюється така краса. А потім на цю красу вже приклеються і шишечки. Але ж я бачу, як вони щільно тут і з дуже серйозним смаком приклеєні. Це ж треба мати такий смак, щоб розуміти, де може бути шишка зі зворотнього боку приклеєна, де вона центральною буде, де яка частинка буде з квіточкою або з пташкою може бути, ну, чим завгодно. А ви скажіть, будь ласка, ви десь підглядали, чи це тільки ваш варіант? Підглядала трошки, ну, в основному все своє. Я не бачила моя, ніде таких моя варіантів. Задумка. Ваша задумка. Сьогодні зробила так, завтра підходжу, дивлюся, хочеться ще щось додати туди. Угу. І ще щось додавала. Ну, такий вже майстер-художник. Ян, у вас тут є навіть горішки. Да. Ці горішки можна потім повідколупувати? Можна, і лісні навіть. Горішки є. Лісні, да, тут я бачу, тут все таке дуже гарне, все в поєднанні. Разом з золотими горішками приходить щастя після Нового року і на Новий рік, і створюється така гарна композиція. Горішки можуть бути грецькі, а можуть і лісові, і все це разом створює дуже гарну композицію. Якщо ми додаємо сюди маленьких елементів, то там, де є пусті місця, то ми можемо заповнити. Так. І отак створюється композиція. Ну, просто неймовірна. А, Ян, скажіть, а оця фарба, яка такого додає снігу, дуже гарного інію. Це гуаш? Гуаш, звичайна гуаш. Угу. Ви нею потім підфарбовуєте Підфарбовую, трошки. Підфарбовую, да. Мені більше подобається, коли воно по-новогодньому, по-зімньому, з біленьким. З біленьким. Так же хочеться снігу, правда? Правда, дуже хочеться снігу. Ну от він, цей віночок неймовірної краси. Яночка, тримайте, а ми будемо розглядати далі ваші віночки. І покажемо ще, які варіанти можна створити із того, що є у вас десь в лісі, наприклад. Чи що можна ще додати до такої краси. От я зараз ще трошки зламаю цю композицію,
яка в нас на столі. Дуже гарна, але для того, щоб ви побачили її ближче. Бачите, свічечка посередині. Це ж просто неймовірно. Якщо ми можемо додати сніжку, то теж це можна зробити. А оце зелененьке, що то у вас таке? Це такі ягідки фізаліс називаються. І вони можуть бути рожеві. А у вас зелені і так гарно вписуються. Вони просто недозрівші, вони взагалі відкриваються і вони сідобні. Ну це недозрілі. Ну я їх вирішила сюди додати, мені так сподобалось. Дуже гарно. Зеленого додали. Зелений колір, він настільки спокійний і тут от якраз в такому віночку він доповнює таку велику композицію. Усі вони мають якраз такий стандартний вигляд. Скільки шишечок йде на один такий вінок? Рахували ви? Ні. Не рахувала, не скажу вам. Ну, немало. Ну, це немало. Десь 50, ну, так як ви привозите, пів кузова, то якраз вистачить. Ми по пару пакетів з сином набираємо, чоловік говорить, навіщо тобі вони потрібні? А тепер він вже потрібні, не питає. Да. Угу. Тепер він вже не питає, він вже поняв, для чого вони мені потрібні. А допомагає він створювати композицію? Син допомагає, Люба, йому дуже подобається. Мама, а коли ми будемо щось робити? Мама, давай вже будемо щось робити. Можна прикрасити пір'ячком навіть. Ну, така пір'ячком. Пташка з таким гарним хвостиком якраз тут додала цієї такої вишиканості. Білий колір, він просто взимку дуже-дуже потрібен. Якщо ми зараз подивимося ще на такий варіант, отакий віночок у нас є, подивіться, яскравий, ягідний і такий цитрусовий трошки пахне. Ну, просто супер. І це, мабуть, теж висушені цукати, які вже з апельсинок зробилися. Можна свіжими ягідками прикрасити, а можна піти назбирати горобину, яка вже почала трошки підмерзати, і вона теж буде дуже гарно тут вписуватись. Так. Або ще зробити зі штучних таких ягідок. Я ще бачу, тут жолуді з'явилися. Так. Угу. Да. Іграшки можуть бути. Трошки зелені і ось такою гарною композицією ви можете прикрасити свою оселю. А ви не підвішуєте їх на двері кудись? Так, його можна використати і на двері, можна на новорічний стіл, ось так, наприклад, поставити свічечку всерединку. І так можна. Це просто неймовірно. Дуже гарна, красива композиція вийшла. А Ян, якщо вона буде триматися у вас, може, до наступного року, чи там 2 роки, наприклад. Я думаю, і більше років вона може триматися. Не зіпсуються оті апельсинки, ні, так ні, будуть? Ні, угу. Ні. Ну, може трошки колір зміниться. Змінити. Да. Да, а так не зміниться. Його ж можна потім підфарбувати, зробити звичайно. Зверху такий золотавий чи біленьким кольором, і буде гарна композиція, як нова. Так. Так? А ви це вже скільки років займаєтесь таким? Ну, це перший рік, що от я вирішила зробити їх багато. В прошлому році ми зробили 2, для проби зробили. 2 було. Два а тепер було. Скільки у вас вже? А тепер вже? 8. Угу. І 9 вже починаю. Я зараз покажу, які матеріали можна використовувати для того, щоб ця композиція була ще кращою. Подивіться, ось так іграшка у вас є. Ну, вона ж може бути якоюсь, ну, наприклад, пластиковою, вже втратившою форму. Ви її обв'язуєте. Ну, це теж, я вам скажу, така робота. Треба міцно тримати основу. Покласти на клей і так притискати, щоб не було жодного місця зайвого, щоб одна гілочка зверху накладалась на іншу. І ось так ми ниточки прив'язуємо, прикладаємо, і виходить ось така краса. Багато терпіння потрібно для того, щоб зробити. Згодна. З дзвінками так само? Згодна, да. Кожну далі. Деталь покрась, посуши, ну, все це. Ось такі пофарбовані вже є і горішки, і жолуді. Це теж все для того, щоб зробити потім гарну композицію. Жолуді, горіхи, шишки. Ну, що ще може бути? А бачите, як можна палички кориці використовувати, апельсинчики. Порізали в духовку чи куди? Сушка. Сушка. Сушка, ага, в сушилку. Посушили, угу. І у вас готова композиція. А ще, бачите, як можна зробити? З звичайних голочок зелених зав'язати, рівнесенько скласти, і ось вам, будь ласка, вже така композиція. Яна, ну ви придумали стільки всього. А якщо буде отак, наприклад, декілька таких гілочок, подивіться, це вже можна запакувати гарний подарунковий краса, набір. Да. Згодна. Клас. А ще дивіться, що є.
Лаванда пахне. І лаванду теж можна так зав'язати. Теж можна, да. І зробити таку гарну прикрасу. Яночка, ви іще казали, що ми сьогодні зможемо допрацювати так, отой віночок. Так, що нам для цього треба? Ось оці всі. Оце все будемо доклеювати? Да. Ага, давайте. Із цього ми будемо зараз вибирати щось і... Так, що нам сюди підходить? Ну що, давайте будемо підключати ваш смак. Давайте. Сюди. Я так думаю, що сюди треба додати ось оці... Отакі зелененькі булочки. Збоку. Ага. Так. Ми дуже нагріваємо клей. Так, да, добре нагріваємо. Угу. Щоб він був гарячим. Так. Воно ж нічого ж не відліплюється? Чи може таке статися? Якщо десь трошечки менше клею дати, може. Ну, я провіряю його. Для, угу. Щоб воно держалось так, як потрібно. Відриваєте? Так, ось дивіться, раз. Ага. Можна ще. І ще можна. Ще, і ще так, щоб же ж він не вилазив потім, щоб клей теж Конечно. Міцно тримався. Достатньо, ага. Щоб його... І ота зелень, яка є на квіточці, зараз створює нову зовсім композицію. Так. З'являється ось так вона в одному місці і може повторюватися в іншому, наприклад. Так. Ось сюди, так? Ось сюди, угу. Да. Лаванду можемо додати, так? Будемо лаванду додавати, як думаєте? Я думаю, що можна сюди її і не додавати. Можна не додавати. Так, да. А що тоді? Що вам подавати? Є, може якісь ось давайте. Ні, палички теж ні, мабуть, бо дуже давайте вони ось ось справжні. Добавимо угу. Стекляні іграшки. Так, а фезаліс, як думаєте? Фезаліс можна додати. Фезаліс трошки може бути. Зелені так? Додавати, да. Угу. Саме сюди. І тут треба дивитися, якщо, наприклад, у вас золотавий відтінок вашої композиції, то тоді додаємо. Якщо це срібний колір, то тоді не додаємо. Не додаємо. А якщо ось, ой, дивіться, сюди знаєте, що підійде? Оце. Підійде. Ой, буде дуже гарно. Дуже буде гарно. Так, давайте. І трошки фезалісу, мабуть, додамо. Давайте фезалісу. У нас тут залишилося ось так три, угу. Три шматочки, і можна їх теж сюди додати. Як це тільки це все об'єднує, дуже, зближує дуже людей. Просто. Так, давайте ще сюди фезалісу. Давайте. Трохи. Ага, так. І знаєте, що ще? Я покажу зараз такі гарні шишечки. Вони просто можуть бути самостійною іграшкою. Подивіться, як Яна придумала створити новорічні іграшки. Ось. Ось такі шишечки, їх просто зверху трошки можна підфарбувати білою фарбою, звичайною, гуаш, і, так, і зав'язати зверху, і ось, будь ласка, вам композиція вже є. Дуже гарна. Дякую. Для будь-якої ялинки це буде просто класна новорічна прикраса. Але треба, мабуть, розуміти, що стиль відіграє, мабуть, особливу роль. Якщо у вас все в природних таких... Природних, так. Да. Мені більше подобається от ага. Природнє. Все, що я сама зібрала, приготувала його, і тепер можна з нього зробити дуже красу. Дуже гарно. Ян, а давайте ми покажемо тепер ще, як це буде виглядати. Вже врешті-решт у нас вийшла така класна композиція. Все вже, віночок завершено. Ось... Подивіться, він не обтяжливий, він має початок, має кінець, дуже гарний просто. І ось той фезаліс, який додався до композиції, він просто створює таку дивовижну казку. Супер вінок, дуже гарно. Ян, ну я вас вітаю з такими доробками, бо дякую. Насправді дуже гарні, такі святкові. Хочеться, щоб далі наші зимові свята продовжувалися. Якщо ви не встигли сходити до ваших родичів, чи можливо ще є трошки вільного часу, чи є ще вихідні, будь ласка, приєднуйтесь і дивіться, як можна зробити, як можна створити. Звичайно, в кожного майстра, а людина, яка починає створювати будь-яку композицію, то вона може додати свого чогось, так? Там, і звичайно. Справді гарною буде будь-яка композиція. Ян, у вас просто вишукані, класні дякую. Такі віночки. І хочеться, дякую. Щоб те тепло, воно теж повторювало усе, що ми зібрали за цей увесь рік і за ці усі свята. Хочеться, щоб все було у нас добре цього року. Дякую вам, так. Що прийшли до нашої студії за цей майстер-клас. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ви не перемикайтесь, бо ми зустрінемось за декілька хвилин.